До першого під'їзду житлового будинку по вулиці Незалежної України у Запоріжжі, де внаслідок обстрілів був зруйнований другий під'їзд, проклали тепломережу. У квартирах відокремленої частини будинку з'явилось тепло, розповіли місцеві жителі. За такий короткий час дали і світ, і воду, і газ, і отоплення. До своєї домівки цих вихідних повернулася жителька першого під'їзду, пенсіонерка Віра Васильівна. Її квартира на третьому поверсі. В одній кімнаті батареї вже теплі, каже жінка, тепер чекає, коли ліквідують невеличку аварію в мережі і тепло з'явиться у всьому помешканні. На п'ятому поверсі батарея потекла. Поки її встановлять, у нас трошки з цієї сторони холод, а з тої сторони вже можна жити. Завтра повинні зробити. Поверхом вище – оселя пенсіонера Георгія Михайловича. Тепло є, каже чоловік, але його необхідно зберігати. Вікна у під'їзді замінили раніше, тепер він закриває щілини. Це було ввечері, в неділю, як і обіцяли. Температура з 12 градусів почала підніматися на сьогоднішній день 17 градусів повсюду. Зміни в нас просто чудові. В нас в квартирі, не дивлячись на те, що тільки пів квартири обігрюється, дуже тепло, квартира углова, але у нас все супер. Полетіла ласточка. Теплоносій завезли до прибудинкової території 15 грудня. Минулих вихідних за допомогою 30-метрового підйомного крану підняли на верхній поверх і під'єднали перший під'їзд до загальної тепломережі будинку. Ми в суботу цю всю металеву конструкцію вже підняли наверх, а вже в неділю ми все монтували, підключали квартири. Це теж вийшло не з першого разу, а десь з третього, тому що спочатку потекла задвіжка, як в підвалі. Потім на даху почали бігти крани, були там не одні лопнувші, другі не затягнуті. Ну, ви самі розумієте, що це все було після обстрілу. Поступово поміняли крани, затягнули задвіжку, і вже о 17:00 у мешканців першого під'їзду було тепло. Днями у будинку планують ліквідувати всі пошкодження тепломережі і утеплити її, а також замінити зіпсовані двері під'їздів, аби зберегти тепло. Головне, аби мешканці не забували оплачувати комунальні послуги, в тому числі і за теплопостачання, адже останнім часом платежі значно знизилися, сказав голова ОСББ Володимир Штапко. Нагадаємо, 10 жовтня в будинок влучила ворожа ракета і зруйнувала другий під'їзд, внаслідок чого перший залишився відокремленим від основної частини будівлі. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.